Господь з вами І з духом Твоїм. Читання святого Євангелія від Йоанна. Слава тобі, Господи. Того часу стали сперечатися між собою юдеї, кажучи. Як це може він дати нам їсти своє тіло? А Ісус. Сказав їм, во істину, во істину кажу вам якщо не будете їсти тіла сина людського, і не будете пити його крові, не будете мати в собі життя. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той має вічне життя, і я його воскрешу останнього дня. Адже тіло моє справжня пожива, а моя кров справжній напій. Хто споживає моє тіло і п'є мою кров, той перебуває в мені, і я у ньому. Як послав мене живий Отець, і я живу через Отця, так і той, хто буде споживати мене, житиме через мене. Це є хліб, який зійшов із неба. Не так, як їли батьки і померли. Хто споживатиме цей хліб буде жити вічно? Так говорив він, навчаючи в синагозі в Капернаумі. Слово Господнє! Слава тобі, Христе. Дорогі брати і сестри, протягом останніх кількох днів ми з вами чуємо продовження того самого фрагменту, там де Ісус розповідає про свою єдність із Отцем і також розповідає про Євхаристію, про причастя, про Його присутність в хлібі та вині, про те, що потрібно їх споживати, щоб мати вічне життя, щоб мати єдність з ним і щоб воскреснути і цих різних. Перерахувань є багато, він е, пояснює і про єдність, і про єдність з ним, і про єдність з отцем, і про Воскресіння, і про вічне життя. Е, підходить з кожної сторони, пояснюючи, для чого це потрібно. Але сьогодні звернімо увагу саме на те, що була ось ця суперечка. Перші слова. Того часу стали сперечатися між собою юдеї, кажучи, як це може він дати нам їсти своє тіло? Е, є таке певне переконання для дуже багатьох людей, для дуже великої частини нашого українського суспільства, що саме головне, щоб не було ніякої суперечки. Саме головне, щоб всі люди були згідні. Але, дорогі друзі, так не працює, тому що е, всі люди згідні бути не можуть. в усьому. Тому що в людей є якісь свої вподобання, є симпатії, є антипатії, щось комусь щось підходить, а щось комусь не підходить. І так було, і так буде. Якщо б люди не сперечалися на якусь тему, то це означає, що або їх ця тема недостатньо цікавить. Що може бути, або е, люди не настільки в темі взагалі, щоб про це е, спілкуватися, щоб про це розмовляти. Це просто-напросто не зачіпає. а Оскільки це не зачіпає, то е, навіщо про це сперечатися? Яка різниця? І так, не кожна людина може бути фахівцем в усіх галузях. Е, хоча, напевно. Певен такий бич нашого українського суспільства е полягає в тому, що коли з'являється якась проблемна ситуація, то дуже багато людей одразу кажуть, що вони в цьому розбираються. Ну, наприклад, коли ще в довоєнні часи, тепер треба саме так говорити, була якась проблема там в Туреччині, е якісь там заколоти були. Е і одразу дуже багато людей дискутували саме на цю тему. Потім була проблема з Афганістаном, і багато людей вже дискутували на тему Афганістану. Хоча для того, щоб розбиратися чи в Туреччині, чи в Афганістані, чи в якійсь іншій країні, потрібно знати трошки більше ніж прочитати дві-три статті на цю тему. Потрібно справді знати ситуацію, потрібно знати історичні передумови, потрібно знати звідки вітер віє. Потрібно знати найрізноманітніші нюанси, яких маса. А це не так просто, тому що якась людина, якщо ти вже є експертом, не знаю, скажімо там, в Близькому Сході, то не зможеш одночасно бути експертом і по Далекому Сході, тому що там є свої нюанси. Можна знати поверхнево, можна знати лише в двох словах. В двох можна, але лише в двох. І людина на всьому знатися точно не буде. Але це зовсім інша справа. Зараз подивімося лише на саму цю сварку, на саму цю суперечку. Так от, коли з'являється якась проблемна ситуація, дуже багато людей кажуть, що саме головне це, щоб от не сваритися. І, дорогі друзі, скажімо відверто, ця установка вона не працює. Тому що люди не можуть не сваритися. Тому що люди, хтось має одні погляди, а хтось має інші погляди. Хтось має правильні, а хтось має помилкові. Хтось має одні вподобання, а хтось має інші. Не обов'язково помилкові. Ну, до прикладу, хтось там любить чай, а хтось любить каву. Це не означає, що хтось з цих людей не правий. Просто комусь подобається одне більше, а комусь подобається інше більше. Ну, можливо, одне після другого, але це вже теж інше зовсім питання. Так от, Але якщо йдеться саме про релігійні питання, що мається на увазі, коли люди кажуть, що головне, щоб не сперечатися? А тут потрібно розібратися, чи ці люди кажуть, що головне, щоб не сперечатися, бо вони не хочуть вникати в історію, в богослів'я, у віру, в те, чим є літургія, в те, чим є причастя сьогодні саме про це цей текст, можливо, це просто-напросто не цікавить. Насправді не цікавить. Ну, є то є, нема, то немає. Це щось, що лежить десь там поза межами зацікавлення. І знаєте, завжди в травні, коли там десь посередині травня здається, відбувається оце Євробачення. Багато людей дискутують, сперечаються: хтось за одного, хтось за іншого, хтось там голосує, хтось не голосує, хтось не дивиться. І подивіться, що, Ну, можливо, ще зараз рано про це Євробачення говорити, але нехай це буде як такий певен приклад здіяності людей. Що от людям, яким цікаво, як там хтось заспівав, як хтось виступив, як хтось заграв. Для людей це настільки цікаво, що люди готові про це говорити, люди готові про це дискутувати, переконувати когось іншого, ні, ось цей кращий, а не той. І. Е е е е е е е Слухайте, це частина життя. Людина тоді якось собі думає, міркує, щось їй подобається, щось їй не подобається. Це нормально. А от ненормально вже стає тоді, коли людині стає абсолютно байдуже. Я зараз не кажу про Євробачення, я конкретно кажу про Боже Слово і конкретно про причастя, про яке сьогодні йде мова. Люди сперечалися, вони казали, як цей може дати нам їсти своє тіло? Чи це добре, чи це погано. Це добре, що вони сперечалися. Це означає, що вони почали думати. Набагато гірше би було, якби вони сказали, ну, добре, він так собі каже, ну, сказав ти, сказав, велике діло, подумаєш нічого, і пішли далі. Ні, це б, це б означало, що вони цього або не почули, або не усвідомили, або не, не надали цьому якогось значення. Це означає, ось їхнє обурення свідчить про те, що вони це почули. Що вони це зрозуміли. І тому сьогодні я хотів би передати цю думку, що коли когось щось обурює в вірі, людина стає злою, можливо, людина стає, е, має якісь питання, людина, можливо, навіть має якісь претензії. Знаєте, можливо, ці претензії десь там і в коментарях люди пишуть або одні одним кажуть. І знаєте, звісно, дуже часто це буває неприємно. І дуже часто це буває е, дуже сильно перебільшено, але це набагато краще, ніж коли людині абсолютно байдуже. Просто байдуже, що відбувається. Просто байдуже, яка віра, ну та яка там віра, Ну це щось таке собі там абсолютно неважливе. Ну, там раз на рік, той самий кошик, і все. Якщо для людини це справді щось означає. Якщо для неї це означає на кожен день, якщо для неї це означає на кожну неділю, що вона ходить на службу, віддає свій час. А це ж не тільки час на літургію, це час, щоб добратися на літургію, добратися з літургії. Ну це добрих кілька годин щотижня, як мінімум. Але це для людини щось, це не просто так раз підтримує. Раз обурює, але це щось означає, це дає якусь певну підтримку, це дає певен сенс життю, це пояснює, чому в житті важливо робити так, а не інакше. Дорогі брати і сестри, в сьогоднішньому Божому Слові можна би було роздумати над самою Євхаристією, над самим причастям. І це дуже важливе питання, є і залишається. Але сьогодні я хотів би звернути вашу увагу, що коли людину. Щось обурює, то це не завжди погано. Це означає, що людина таке щось почула. А коли людина щось почула, можливо, навіть обурилася. Але це означає, що після цього обурення можливо, що ця людина прислухається і прийме. Можливо, відкине, але, можливо, і прийме, тому що людина таке почула, бо вона обурюється. Нехай наша віра. Буде такими моментами пошуку, обурення, прийняття, погодження того, що дає Господь Бог. Але нехай наша віра буде свідомою. Ніколи не махаймо рукою і не кажімо про те, що ну це і так всі знають. Ні. Віра це процес, а процес вимагає м, прийняття усвідомлення. Нехай ця віра нам бурлить і росте. Амінь.